Ми продовжуємо файний ранок. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Модні тренди, вони не затримуються довго на одному місці. Кожен новий рік і навіть новий сезон все приносить свої зміни у візажі. І саме сьогодні ми поговоримо про модні тренди макіяжу 2019 на літо. І в цьому нам допоможе Влад Сукальський. Допоможе? І насправді сьогодні у нас у гостях візажистка Ольга і наша її асистентка, модель Катя. Доброго ранку, дівчата, вас вітаємо. Знаєте, от ви мали сидіти в нас тут зазвичай прийнято, щоб гості сиділи. Я вам буду допомагати, так як я теж наполовину гістя. Сьогодні будемо говорити про тренд 2019, що дуже важливо для дівчат, особливо дуже актуальна тема для всіх хлопців. То ми сьогодні будемо у прямому ефірі. Маємо 15 хвилин, щоб нафарбувати нашу модель. І, власне, з чого будемо розпочинати? Який тренд цьогоріч? Знаєш, хлопці кажуть, штукатурування. Не ображай. Ні, я не ображаю. Починаємо з тональної основи, так, чи з якоїсь перед очищення обличчя. Це, звичайно, міцелярна водичка, може бути якийсь тонік для обличчя. Угу. Проходимось повністю по всьому обличчі, а потім починаємо тонування. Тональна основа, вона влітку, повинна бути якомога легкою. Так, це має бути максимально легка основа, не плотна. Це може бути навіть самий звичайний BB-крем, головне це правильно його нанести. Mm-hmm. Тобто взяти кісточку, mm-hmm. ось таку фібру і правильно нанести тон, все, що залишається. Mm-hmm. Оля, дуже мені цікаво, знаю, що дуже багато дівчат справді фарбуються щоранку і виглядають неповторно і, власне, з тим, як вони фарбуються, та не фарбуються, всі дівчата бавляться з тим, які вони є загалом. Але от як це впливає на шкіру загалом, з досвіду, як ви малюєте, фарбуєте дівчат, чи погіршується стан шкіри, чи спокійно можна кожного дня фарбуватися, а головне, якісною косметикою? Так, можна малюватися, звичайно, кожен день, просто це потрібна правильна база, потрібен догляд за шкірою, тобто це потрібно її зволожувати, доглядати за нею. Не прийшла після так клубу і завершила, її не змила макіяж. Так, обов'язково потрібно кожного дня змивати макіяж, не ніякому разі не лягати з ним спати і зранку там не просинатися з великими чорними очима. Для того, аби нанести якомога легше тональну основу, які засоби краще використовувати, спонжик, пальці чи кісточку? Кісточку. Mm-hmm. Однозначно кісточку. Для легкого нанесення тону це однозначно кісточка. Поясніть, будь ласка, що таке спонжик? Ось мені... це. Ага, ось це. Багато хлопців не знають, що це таке. Що стосується хайлайтерів, глітерів, різних блискіток для обличчя в цьому сезоні, чи це модно, тому що не так давно починали там так дуже яскраво сяяти дівчата. Не через те, що блистіла шкіра, а через те, що вони спеціально це робили. Ну, зараз от якраз навпаки. Зараз мода пішла на здоровий тон обличчя. Mm-hmm. Тобто воно може блистіти без хайлайтерів, без всяких глітерів. Просто здоровий блиск обличчя. Тобто mm-hmm. це можна цим добитися навіть тоном. Самим звичайним тоном. Просто не давати матовий фініш, mm-hmm. затонувати дівчинку, в неї обличчя буде гарно блистіти і все. Mm-hmm. Далі після тональної основи до чого найкраще приступати? Тому що я знаю, дехто починає з очей, а потім тональну основу, тому що тіні осипаються так на нижніх вік. Ну, в принципі, як візажист, чесно, можу сказати, що різниці немає абсолютно ніякої. Можна, звичайно, і спочатку малювати очі, потім робити тонування. Mm-hmm. Можна спочатку тонуватись, потім малювати очки. Тут це не принципово, mm-hmm. чесно. Тепер дуже цікава інформація для всіх хлопців. Хлопці, чоловіки, як думаєте, чому ваша друга половинка запізнюється на побачення? Тому що вона ось, що вона робить? Ось, ну, насправді, вона хоче за 15 хвилин все стигнуло. Виглядати гарно. Але я хочу запитати, а скільки потрібно часу, щоб нафарбуватися? Повноцінно. Ну, так. Повноцінно. Аби на роботу повноцінний макіяж. В принципі, якщо ще є бажання зробити макіяж очей, якийсь такий самий мінімальний, то 15 хвилин 20 максимум, угу. цього тут більш ніж достатньо. Тобто це реально. Дівчата, не годи, не дві. Не до Бога. Що стосовно ціней, які зараз актуальні відтінки? Що стосовно тіні, це однозначно матові. Матові угу. тіні, якихось пастельних відтінків, там, наприклад, тілесний, бежевий, персиковий. Якомога природніше. Так, якомога природніше. Угу.
Хоча, якщо вже хочете такого свята на очах, тому вже можна додати якогось того самого літерного. Так, бачимо, це вже припудрювання. А стосовно контурингу, чи він досі залишається актуальним, потрібним? Насправді, контуринг вже віджив своє, він відійшов абсолютно на задній план. Зараз усі візажисти стараються підкреслювати кожну зовнішність, тобто не робити такий єдиний правий овал обличчя, а от просто підкреслювати індивідуальність. Я хочу, щоб наш ще телеоператор показав інструменти, насправді, от у візажиста. Це справді, от, знаєш, майстра, майстер, там ті шпатлі, все. Це що це є таке? Кісточки. Це все кісточки, так. Менші, більші. Так, менші, більші, щіточка. Туші, заколки, гелля, брів. Безліч. Це така невелика частина того. Це ще невелика, це не частина. Що могла з собою принести. А що стосовно стрілок на віках? Тут така дуже цікава тема. Насправді стрілки актуальні. Просто незвичайні стрілочки, які ми привикли бачити на подіумах. Так, це має бути інша форма. Вони можуть бути лакові, вони можуть бути кольорові, вони можуть бути принтовані, тобто будь-які, але незвичайні. Я нині звичайно, я не в тренді. А які от середньостатистичні ціни, якщо, звісно, відправляти свою дівчину там чи жінку до візажиста, скаже, слухай, хочеш у мене візажист нафарбувати? Ну хочеш ти мене фарбувати? Бо хлопець каже, давайте сам нафарбую. От, які от ціни по Тернополі середні? В середньому від 350 гривень до 500. Десь так. І тут Влад задумався, чи достатньо йому зарплати ведучого, аби кожен день свою кохану малювати в професійних візажистів. Значить, друзі, простенький лайфхак для вас. Значить, відкриваємо уроки на Ютубі, от як красти самостійно фарбувати. Заощаджуємо. Чомуся і економимо. Дивимося, файний ранок, тут також є корисні поради. Так, ми поговорили про очі. Так, переходимо до губ. Який відтінок губної помади? Це повинна бути матова або ж така глянцева? Моду вернулася глянцеві помади. Глянцеві помади самого звичайного тілесного відтіночку або взагалі безколірні, це взагалі ідеально. Тобто зараз так, лакові помади зараз в тренді. Матові, це можливо вже бути такий варіант на вечір. Але не на кожен день. На кожен день краще використовувати самий звичайний блиск, який можна придбати абсолютно в будь-яких магазинах. А що стосовно брів? Раніше була мода на густі брови, які зачесані вверх. Так зараз вона залишається? Чи? Так. Мода на такі брови залишилась. Єдиним нюансом є те, що вони мають бути або в тон волосся, або трішечки світліші. Тобто не темні, бо інколи так дівчата забувають про те, що вони там блондинки, допустимо, а брови чорні. Ну, тобто трошечки... Зараз в інстаграмі є дуже багато сторінок, акаунтів, де дівчата намагаються епатувати, точніше, і малюють брови там, не знаю, різнокольорові, зелені, рожеві. Це тільки для фотосесії, так воно підходить? Так, це лише те саме, що і стрілками. Тобто кольорові стрілки, те саме, що можуть бути кольорові брови або кольорові губи. Тобто це все фото, відео, зйомки, щось в такому плані. Ще питання від незалежного експерта, від мене. От ти сказала, Борислава, зачісують доверху, а ще можуть донизу зачісувати? Так, можуть. Серйозно? Серйозно. Донизу, вправо зачісують, нічого так. Собі. Я для себе щось нове відкриваю, справді. Приходьте частіше до нас. От, для чоловіків це потрібна річ. Це ми більше зараз працюємо над денним макіяжем, так? Що актуально, якщо ми хочемо гарно виглядати ввечері, десь там на якійсь вечірці? Мені здається, завжди залишається актуальним такий макіяж, як смокі, тому що його можна виконати абсолютно в різних інтерпретаціях. Це може бути і світлий, і матовий, і перламутровий, і глянцевий, тобто будь-яке, хто що забажає, так і можна зробити, він завжди актуальний. Класика, тобто такий перехід від світлих тіней до темних, зараз не дуже в моді, це хіба що вже весільний якийсь макіяж, щось в такому плані.
Я ось бачу, ти про контури не сказала, що він вже відходить у минуле, але все-таки скули ти підкреслила. Так, трішки тінь скул додаємо, щоб не пропадав такий об'єм з обличчя, щоб все не було дуже однотонно, все-таки скули трішки потрібно додати. І ще зараз рум'янцю додамо. Слухай, Оля, а до тебе не звертаються хлопці, які теж там скули кажуть, треба мені скули підчеркнути? Ні, хлопці не звертають. Хоча для фотосесії також хлопців фарбують. Так, хоча хлопців я також фарбувала, для зйомок, для фотосесії таке є. Так, ми вже, напевно, що... Рум'яна, так? Так. На етапі завершення? Дивись, як швидко. Так. Ти скільки фарбуєшся часу? Ну, орієнтовно так само, просто я ще також... Тільки множимо на три, чи як? Саме тому я прокидаюся о 4-й ранку, так. Щоб до 7-ї нафарбуватися. Так. А що скаже наша модель? Які враження? От, мені здається, це дуже захоплююче для моделі, адже це такий масаж обличчя. Так, хотіла сказати. Дуже приємно, коли водять кісточками. От, які враження? Не знаю, мені це подобається. Класно. Класно. Отож, такий результат ми маємо всього за 15 хвилин. Менше, ніж так, так, навіть молодці. Так. Тому хочемо нагадати вам, друзі, що у нас у гостях була візажистка Ольга Присяжнюк і її асистентка модель Катя. Дякуємо вам, дівчата, за те, що завітали до нас. Залишайтеся завжди такими красивими, усміхненими і навіть без макіяжу. О, це найголовніше. Без того, без тої косметики ви також чарівні. Всі дівчата чарівні. От як будете йти на побачення, а будете казати, я не встигаю там ще інформуватися, йдіть просто так, не помітити, чи ви фарбуєтеся, чи не фарбуєтеся, чи ви підстриглися, чи не. Як Мирослава мене одразу питала, каже. Був такий.